Міграція студентської молоді України – серйозна проблема, що викликає занепокоєння. З кожним роком кількість абітурієнтів, які розглядають навчання за кордоном, як перший крок до успішної еміграції, збільшується. За даними аналітичного центру СЕДОС, за 10 років Україну залишили майже 4 мільйони молодих, активних, працездатних і перспективних громадян, серед яких величезна кількість студентів. Чому ж молодь шукає кращої долі за кордоном? І чим студентів не влаштовує українська освіта? Більше у нашому сюжеті. Якщо ввести в пошуковику словосполучення «освіта за кордоном», Google видає сотні результатів. Компанії, які допомагають українським студентам вступити до іноземного вишу, статті з порадами, блоги тих, хто вже вчиться за межами України. І на ці пропозиції завжди є попит. Щороку українські студенти їдуть навчатися до інших країн. Сергій Токаюк, студент-емігрант, розповів про головний недолік навчання в Україні. Мені не подобається, що досить мало таких вузьких напрямків в більшості університетів, коли ти йдеш до університету, і ти вивчаєш дуже багато інших наук, тобто не наук, а предметів, які тобі зовсім не треба. Тож, поки українська молодь їде навчатися за кордон, вітчизняні виші втрачають своїх клієнтів. На багатьох спеціальностях недобір, багато університетів навіть не покривають обсяг держзамовлень. Завідувач кафедри соціології Київського політеху вважає, головна причина міграції студентів – економічна ситуація в Україні. Наші громадяни шукають країни з вищим рівнем економічного розвитку, з вищим рівнем добробуту. Ви здатні здійснити порівняння і оцінити, скільки, які перспективи кар'єрного зростання і доходів, наприклад, в нашій країні, повторюся, на загал з не надто об'ємним ВВП і з низькими показниками ВВП на душу населення, і в якійсь країні Євросоюзу. Та не бракує абітурієнтів, які планують навчатися та розвиватися в Україні. В Україні досить чудове навчання, якщо підібрати свою улюблену справу або свій улюблений хобі, яким ти займаєшся. Тому залежить все від твого вибору. Тому і навчання може бути цікавим та перспективним для твого життя. Багато хто думає, що навчання за кордоном може бути краще, ніж в Україні, але якщо розвивати наше навчання, наші університети, вкладати туди якісь свої зусилля, то ми можемо і добре навчатися і в нашій країні. Ехсан Рефагє – іранець. Емігрував до України на навчання 13 років тому. Запевняє, довго не міг обрати країну для навчання. Вагався між Німеччиною, Індією та Україною. Розповів про плюси навчання іммігрантів в Україні. Дуже важлива культура в Україні. Так? Тут мультикультура. Люди приймають. Це для іноземців. Якщо чорні шкірі чи мусульмани, це різна релігія, тут люди поважають іноземців, приймають іноземців. Якщо порівнюєте, наприклад, євро, викладачі, вони теж більше допомагали іноземців, якщо потрібно, тому що вони знають, ми не знаємо мову, це чужа країна. За це, серйозно кажу вам, це що я взагалі бачив дуже хорошу мораль. Щоб вирішити проблему імміграції, студентів потрібно мотивувати, каже Павло Кутуєв. Це повинно супроводжуватися заохоченням до навчання в нашій країні. Причому до навчання як за власний кошт іноземних громадян, так і тих, хто отримав стипендію, які в ідеалі повинен забезпечувати український уряд. Аби зберегти мережу університетів, освітянам необхідно залучати як українську, так і іноземну учнівську молодь до навчання в українських вузах. Наталія Мосійчук, Єва Юрченко, Олександр Хан. Новини «Правда тут».